Життя ще одного криворіжця у неділю забрав вогонь. У день надзвичайники отримали повідомлення про займання одноповерхівки по вулиці Млевітана. Це у Довгинцівському районі. Вимивали пожежу за 10 хвилин, та 68-річного господаря будинку врятувати не вдалося. Було виявлено будинок поверховий розміром 7х9, який знаходився в полум'ї. Після гасіння пожежі було виявлено труп пенсіонера, який знаходиться зі слідами опіків кінців округ, ніг та голови. Труп направлено на санітарно-медичну експертизу для встановлення причини смерті.